нам дуже захотілося м'яса. А там... Не так уже хотілося сильно. Я просто за сосисками, я повз проходив. Просто за сосисками. Розійда! Одного разу я встиг і в госпіталь, і був на розхват у всіх, того, що я мішка! Хто молодець? Михайло молодець! Хто молодець? Михайло молодець! Хто молодець? Михайло молодець! Хто? Хто? Михайло молодець! Прожито! Одного разу моя історія була гвоздьом програми. Прожито! Одного разу ми дарували одне одному світло. Подаруй світло! Дурний подружня! Алло! Подруга, яка знається на тачках. Тут що сіло? Прожито! Разу я вышел из леса и увидел странное блестящее... Я женат, я вам говорил. Я увидел странный блестящий аппарат. У меня были странные существа, которые смотрели на него такими глазами. Прожито! Був мільйонером. Ну, технічно це так було. Одного разу. Ненадовго. То нормальний рей. Ме. Нормальний. Одного разу в одної пари в Грузії був незабутній вечір. Не тільки в пари. Розважилась знатно. Прожито. Разом на планеті Земля домовились зустрітися дві споріднених душі в різних тілах. Але вони так і залишилися друзями душі, не тіл. Прожито! Всі ми. І навчилися такої класної штуки, як плейбек. І назвалися ми «Прожито». Прожито. Молодці, молодці, молодці. Вас можна на свій похорон замовити. Не дочекаєтесь.
соцмережами та приходьте на наші конференції. Ставте лайки, колокольчики. Так, дякуємо. Это был театр «Плейбэк». А как театр называется еще раз? Как театр называется? Театр? Да. «Плейбэк-театр Прожито». «Прожито». Театр «Прожито». Почули все, да?